складываете и пришиваете, разлетаете. На такий майстер-клас пошиву маски можна потрапити в аптеці на 12-му кварталі. Дніпрянин Олег уважно ловить кожне слово. Ще пак до магазинів без маски не зайти. Я прийшов купити болти в мітізному магазині. Є приказ маски. Маски я купити не можу. Для того, щоб купити болти, я обратився в аптеку. У мене провізор обмотав голову бинтом. Я пішов купив вот эти вот болти. В сусідньому мітізному магазині ось ці болти купив. Зараз прийшов опять купити бинт і буду сидіти штопати, в'язати маски, як в школі, як в уроці в школі. Ось зараз розробляємо, як вспоминаємо, як в дитинстві ми шили на уроках школи. Людмила працює в аптеці. Каже, маски розкупили давно, нових не завозили. Аби якось розрадити, розказує покупцям, як шити засоби індивідуального захисту власноруч. Я от іменно касир, тому сказати, по якій причині в нашій аптеці ні, або ми не беремо, тому що нас не устраивает их стоимость, или же они до нас просто не доходят. Но на данный момент у нас в аптеке их нет. Така ж ситуація і в інших аптеках Дніпра, куди ми завітали. Всі фармацевти в один голос кажуть, масок немає кілька тижнів. Паніка є, у людей є. Люди ходять по всім аптекам, масок ніде немає. Є маски? Немає. Немає. Як давно немає? Ну, неділі три. Обіцяю завезти, але щось не везуть. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, в аптеці є маски? Ні. Поки ніякої інформації немає. Та все ж одну аптеку, де продають маски, ми відшукали. Скажіть, будь ласка, в аптеці є маски? Так, да, є. 25 гривень. Це дорожче, ніж було раніше? Дорожче. Раніше не були по 5 гривень. Маски в п'ятеро дорожче обурюють дніпрян. Слава Богу, у мене була маска. Я коли-то покупала, у мене були в запасі. Зараз я не покупаю. Тому що дуже дорого, не кожен собі може дозволити. От я зайшла в аптеку, тут маски по 25 гривень. Поки маски в дефіциті в аптеках, вони якимсь дивом є у продажу в овочевих лотках та крамницях. І допоки деякі спекулюють на темі карантину, мешканці – заручники ситуації. Тому тільки залишається освоювати курси крою та шиття та шити засоби захисту самотужки. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».